Знімаємо розпаковку мультиметра Unit UT-133. Ось така коробочка. Коротко про характеристики. Максимальний струм 10 ампер. Міряє ємність до 10 мікрофарад. Відкриваємо. Термопара. Щупи. Мультиметр і інструкція. Такий вигляд мультиметра, рукоятка перемикання режимів, кнопка вибору і кнопка запам'ятовування і підсвічування. Є функція NCV, це безконтактного визначення напруги в стіні. З цієї сторони у нас є така підставочка. Ось так він виглядатиме, коли буде стояти. Сам по собі компактний, тобто поміщається в мою долоню. Це його плюс, до речі. Так, поставимо батарейки. Для цього треба зняти захисний кожух. Кожух. Ось відсік для батарейок. Нагадую, що тут використовуються акумулятори чи батарейки типу 3А. Я ставлю туди акумулятори, оскільки батарейки мають таку властивість, якщо довго не використовувати, виливатися. Так, чохол одягнено. Будемо перевіряти на справність. Так, витягуємо заглушечки. Зі щупів зняли. Далі. Ну, щупи м'який кабель, м'який провід. Я знаю. Ну, такі. Встановили. Далі тут ще ковпачки знімаються. Ну і включаємо, що перевіримо зміну напругу. Для цього переводимо перемикач в положення зміна напруга. До речі, перевіримо підсвічування. Так, підсвітка є. Як бачимо, напругу вимірює 220 майже вольт в мене. Ідеальна напруга. Так, далі. Що у нас тут ще є за режими? Вимірювання постійної напруги. Мілівольти. Тобто зараз у нас, дивимося, міряє постійну напругу. Якщо ми переключимо на Select, де ви вимірюєте AC. Варіал – це діапазон зміни. Тобто ми фіксуємо якусь величину. Так, далі. Режим вимірювання опору. Що ми тут можемо поміряти? Опір щупів. Давайте перемірюємо. 0,3 Ома. Так, вимірювання діодів. Продзвонка.
Далі вимірювання ємності конденсаторів. Температура, міліампери, тобто мікроампери, міліампери, ампери. І функція безконтактного вимірювання прихованої проводки. Давайте цю функцію перевіримо. Ось так, включаємо цей режим. Щупи знімаємо. Зараз перемістимо наш телефон перевіряти. Давайте зразу перевіримо, чи воно у нас реагує на... Ось тут воно, ну, бачимо вже. Так, хорошо. Хотів би показати, тут в мене є напруга, от дивіться. Ось так, стіні. Але в стіні його не бачу, він точно йде вертикально. Тобто така собі функція. Не точно. Ось такий у нас мультиметр, компактний, зручно брати з собою. Ось так в руці він виглядає. Досить таки легкий. Лінуюся брати ваги, важити, ну, не важкий.